Інвестиція в обороноздатність у Кропивницькому на комплектацію загонів територіальної оборони скерують додаткові 1,5 мільйона гривень. Відповідне рішення ухвалили депутати під час позачергового засідання сесії міськради. За проголосували 32 обранці. На які потреби тероборони витратять ці кошти, дізнавались наші журналісти. Військова ескалація на українських кордонах внесла корективи в роботу депутатів. Російська армія стягнула до лінії фронту багатотисячне військо і не полишає намірів для прямого вторгнення, систематично порушуючи режим тиші та влаштовуючи провокації на сході. До такого сценарію українська влада готується і, крім підсилення регулярної армії, почала розгортати підрозділи тероборони. В Кропивницькому загін теж формується, тож на позачергову сесію депутати зібралися, аби почути від військових, як відбувається його комплектація та чого наразі потребують армійці. Командири доповіли, підрозділи готові вже на 70%. Докомплектують їх протягом місяця. Значною мірою територіальної оборони – це спосіб запобігти зовнішній агресії. Ворог знатиме, що в нього немає переваг раптового вторгнення. Він не зможе пройти жоден міст. Його зустрінуть на кожному перехресті. А за цей час будуть розгорнуті основні сили української армії. Як поінформував комбриг, до лав тероборони залучають добровольців від 18 до 60 років, які не мають судимостей. Підрозділи налічуватимуть понад 130 тисяч резервістів. Їх мобілізують тільки у випадку військової інтервенції з боку окупантів. Резервісти на весь період служби у військовому резерві отримують відстрочку від призиву та строкову військову службу. Контракт резервіста Сил територіальної оборони укладається на 3-5 років. Він закріплює громадянина за військовим підрозділом і за посадою. На час зборів, тренувань або виконання завдань за призначенням резервісти підрозділів Сил територіальної оборони Збройних сил України отримують усі соціальні пільги та гарантії. У фінансовій допомозі загонам тероборони депутати міської ради не відмовили. Додаткові кошти з бюджету спрямують на облаштування приміщень, де базуватимуться резервісти. І на ремонт будівлі обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який здійснює призов військових. Рішення Депкорпус ухвалив одноголосно. Пропонується збільшити видатки загального фонду по головному розпоряднику бюджетних коштів виконавчому комітету міської ради на 1,638 мільйона гривень за рахунок залучення вільного залишку коштів. Крім грошей, бригада тероборони отримає в користування комунальну будівлю гемодіалізної лікарні. Її міська влада військовим віддасть в оренду на 3 роки. В оренду хочемо передати приміщення, частину комплексу будівель по вулиці Ганни Дмитрян, квартирно-експлуатаційному відділу міста Кропивницького з метою розміщення військової частини А-7049 для управління окремої бригади територіальної оборони та військової частини А-7340 окремого батальйону територіальної оборони міста Кропивницького. Додам, чергову сесію депутати не закрили. Продовжити засідання та розглянути низку господарських і земельних питань збираються 3 березня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».